У вихідні слов'янці святкували день народження міста. 5 вересня поздоровляли глядачів на центральній площі з 370-ю річницею народження військові 194-го понтонно-мостового загону Державної спеціальної служби транспорту. Цьому військовому оркестру 13 років. Усі як один військовослужбовці за контрактом. За цей час вони побували у багатьох країнах Європи – Германії, Франції, Бельгії. Виступали ми в Германії на самому мощному фестивалі воєнних духових оркестрів Європи, не тільки. Це «Мюзик Парад» називається. У 2013 році 19 городів ми проїхали в Германії за місяць вот, на різних аренах. Найбільша арена була в Кьольні – 16 тисяч посадочних місць, повний зал був. Ну, если честно, выходили на арену, то ну, ножки подкашивались сначала, но потом привыкли, катались, и я скажу так, что очень приятно было. Это большой опыт для музыкантов. На нашій сцені хлопці не вперше вже стигли стати улюбленцями та мають своїх прихильників. Замечательные ребята, они уже к нам приезжают, наверное, третий раз в город, очень стараются. Ну и, конечно, надо отдать им должное, потому что такая погода, они на солнцепеке, но тем не менее держатся. Я думаю, что наши зрители, горожане, ну, получают истинное наслаждение от действительно профессионального исполнения. Впечатление моря очень классно, молодцы ребята, позитивные. В общем, я всегда на таких мероприятиях просто плачу. Восторг, в общем, слава Україні, як говориться. Але з особливим трепетом на виступи військового оркестру ходять учні та директор 6-ї школи, бо з цими хлопцями вже встигли стати справжніми друзями. Адже завдяки їм до 1 вересня у школі з'явився відремонтований спортивний зал. І після того, коли ми побували на Московську, і на 1 вересня цей оркестр приїхав до нас відкривати школу, тоді ми подружилися з ними. І вже 4 рази вони у нас були на святах. І військові, і музиканти, та ще й будівельники. Одразу після бойових дій у Слов'янську саме військові спеціальної служби транспорту відновлювали шлях через річку Казенний Торець, побудували понтонний міст. До речі, місяць тому вони ж і охороняли цей стратегічний об'єкт. Доки були на службі, музичних інструментів у руки не брали. Кажуть, після такої перерви прийшлося багато тренуватися. Якщо на другому інструменті, як фортепіано, як гітара, вже є готовий звук, то музиканту духового інструменту треба ще звикати цей звук. Якщо губи, як спортсмена, допустимо, м'язи довго не тренуються, тренувались, не тренировано, он не может прямо взять большой вес. Так же само губы для музыканта духовика. Вот, поэтому надо было определенное время, 10, 15, 20 дней, чтобы привести губы в порядок, вот, и чтобы люди могли выполнять свои служебные обязанности. На вулиці спека, плюс 31, та вони мужньо стояли на сцені. Кажуть, сили черпали завдяки підтримці слов'янських глядачів, яких з кожним виступом стає все більше. Ну, мы не жалуемся, нам приятно, знаете, тяжело было, но очень было приятно, как реагировали люди, и это все компенсировало всю, скажем, вот это все, скажем, дискомфорт, который был от жары. А если бы, вот хорошо, что публика так хорошо воспринимает, если было бы, может, по-другому, казалось бы, чтобы оно, знаете, там где-то для кого играем и все, но очень классная публика, очень классные и приемные люди. Глядачі залишилися у захваті. Репертуар оркестру різноманітний – від мелодій з мультиків до шансону та навіть зарубіжних хітів. Тож додому з концерту слов'янці поверталися у піднесеному настрої. Мені сильно подобалося. І почаще таких би концертів в нашому Слов'янську сильно подобалося, хорошо. Ми залишилися довольні, хорошо виступали, дуже так енергічно, зажигательно, тому настроєння піднялось, навіть незважаючи на жару.